Червоні прапори і прапорці, радянська символіка, оркестрова музика та урочистий настрій. Сьогодні вранці біля Палацу культури імені Леніна зібралися кілька десятків прихильників комуністичної ідеології. Усіх об'єднала 95-та річниця Жовтневої революції. Люди діляться спогадами, як святкували 7 листопада колись, за часів влади рад. Скільки народу було, а радість яка була, а музика, а танці тут, а зараз де танцювати? От, посмотрите, не могли вони навіть запітонувати около Дома культури. Це було чудесно, це був такий праздник, яка радость была, все оденутся хорошо, такие праздничные, и всегда ходили. Ну, сейчас, видите, все уже затухает, молодежь вообще не знает, что это такое 7 ноября. То есть все уходит. До зборів долучилося небагато молоді. Організатори це пояснюють робочим днем. А ті, хто прийшов, знали, з якої нагоди майорять червоні прапори. 95 лет со дня Великої Октябрьської соціалістичної революції. Передається пам'ять із покоління в покоління, так сказати. А что касается тех, кто не помнит, ну это их проблема, я считаю. Это вопрос больше культуры, знания истории своей. Историю невозможно переписать, ее просто надо помнить и чтить то, что достигли. Ведь посмотрите вокруг, почти все это достижение Советского Союза. Сейчас жалко, что этой страны уже нету. Та у цей день не лише добрым словом згадували минуле. Теперішнє неприємно вражає. А сейчас наши дети по мусорам колятся, убийства. Самое насилие. Это что, хорошо? Нет. Тогда было очень прекрасно. Близько 10-ї ранку колона рушила до Майдану Революції. Символічно, що марш спрямували саме вулицями Леніна, Жовтневої революції та Карла Маркса. До пам'ятника зачинателю революції Леніну поклали живі квіти. Після цього співали «Інтернаціонал» та емоційно говорили про сьогодення. Оратори таврували існуючий державний устрій за правовий нігілізм, ратували за соціальну рівність та податок на розкіш. Також підбили підсумки виборів. На переконання комуністів, вони відбулися під знаком чорного піару, фальсифікацій та з використанням адмінресурсу. І про перспективи. Досвід зарубіжних країн показує – за социализмом майбутнє. Стремление людей к социальной справедливости его не убьешь. В каком виде он придет в Украину? В виде, там, скажем, китайского опыта, советского опыта, шведского опыта, или это будет конгломерат, мы посмотрим. Но в том, что мы будем продолжать борьбу за социализм, это абсолютно точно. Серед інших у промовах всіх виступаючих панувала теза. Вже 100-річний ювілей Жовтневої революції слід відзначити Україні, яку врешті повернуть народові.